Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо уже на другий поєдинок, який сьогодні відбувається в рамках недільного ігрового дня у дивізіоні «Сілбар». ФК «Вишгород» протистоїть «Young Business Club». Команди, які на даний момент демонструють різні результати на старті сезону, особливо в останніх двох турах. Якщо «Вишгород» непогано розпочав, команда 4 бали взяла у перших двох матчах, після чого двічі поспіль футболісти «Вишгорода» розгромно поступилися своїм суперникам, то надалі, якщо говорити про «Young Business Club», ця команда навпаки невдало стартувала з поразки від дебютанта чемпіонату «Кім Тім», але після цього вдалося дві перемоги на класі здобути підопічним Євгена Задорожного. «Вишгород», так би мовити, рухається трішки по несхідній, по висхідній рухаються, відповідно, футболісти «Young Business Club» в різному настрої, підходять до цього протистояння. Але про всі такі особливі цікавинки даного двобою ми обов'язково поговоримо. Зараз же «Young Business Club» з перших же секунд захоплює ініціативу, а ми в цей час будемо знайомитися зі стартовими протоколами команд. Отже, ФК «Вишгород», як бачимо, нова форма, біло-сині кольори тепер у «Вишгорода». І, зрештою, переходимо до стартового протоколу номінальних господарів. У воротах номер 99 Віталій Стеценко, польові гравці 11-й Олексій Богдан, 6-й Роман Кащук, 77-й Віталій Лимар, 10-й Олександр Нога, 7-й Каха Пушкарьов та номер 3-й Роман Соляник. Як бачимо, збір явно не вражає сьогодні у «Вишгорода», тільки два футболісти на лаві для запасних, але команда готова проявити свої бійцівські якості, а це саме те, чим виділяються представники «Вишгорода» на нашому турнірі. Далі до складу «Young Business Club». Перший номер у воротах – Матвій Отрадін. Польові гравці – 99-й Олександр Гриневич, 26-й Михайло Добровольський, 14-й Борис Коломієць. Зараз, до речі, момент, вихід віч на віч. Стеценко не фіксує м'яч у руках. Але небезпеку в попередньому епізоді Стеценко вдалося відвести від своїх воріт. Далі до складу «Young Business Club». Продовжуємо. Номер 14-й Борис Коломієць, 55-й Валентин Матвійчук, номер 86-й Сергій Михайлевський, 22-й Денис Осипенко, 24-й Ярослав Панов, 11-й Юрій Пословський, капітан команди. Номер 44 – В'ячеслав Фетісов, 23-й – Роман Чесановський, 77-й – Олексій Чечель і 13-й – Микита Шевцов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І, зрештою, якщо більш детально говорити про тенденції виступів команд на старті сезону, згадали ми про те, що після 4 балів у стартових двох турах «Вишгород» зазнав двох поспіль розгромних поразок від «Патріотс» та «ФК Сейнс». Дві поразки з загальним результатом 2-15. Мало хто очікував такого провалу від футболістів «Вишгорода», але, можливо, саме такі невдачі змогли загартувати команду. І тепер змушені вони демонструвати всі свої найкращі якості проти чинного чемпіона дивізіону «Сілбар». «Young Business Club» водночас після поразки від «Кім Тім» у стартовому матчі сезону з рахунком 1-4 дві перемоги на класі здобув з рахунком 2-0. Позаминулого вікенду вдалося переграти «Мустанг Таксім», а минулого тижня вдалося взяти реванш у «Петріотс» за поразку у минулому сезоні з рахунком 4-1. Дуже впевнено підопічні Євгена Задорожного дотиснули суперника. Довгий час патріоти трималися, але на весь поєдинок функціональних кондицій не вистачило Лушаку та компанії минулого тижня. Сьогодні, до речі, патріоти знову програли уже втретє за 4 стартові матчі сезону, хоча за весь попередній сезон тільки однієї поразки зазнали. Сьогодні «Петріотс» поступилися теж розгромно з рахунком 2-8 козакам «Юнайтед».
Козаки Юнайтед, які на даний момент очолюють турнірну таблицю із 10 очками в активі. 10 очок після 4 матчів. Young Business Club у випадку перемоги над ФК Вишгород матиме змогу набрати 9 балів. Але для цього ще потрібно підтвердити свій статус фаворитів у цій парі. А власне, якщо говорити про попередній сезон, попередній розіграш дивізіону Silver, то представники Вишгорода змогли здивувати Young Business Club, відібравши очки у підопічних Євгена Задорожного. Нічия 3-3 була зафіксована у попередньому сезоні, і та втрата залікових балів, до речі, ледь не коштувала чемпіонського титулу. Young Business Club пощастило, що конкуренти із Patriots на фініші турнірної дистанції теж втратили очки. І в підсумку золото чемпіонату дісталося саме Young Business Club. Але Вишгород здатен здивувати. Команда вже має такий досвід у матчах проти Young Business Club. Зараз вже швидка контратака від чорних. І удар від Матвійчука, Стеценко на місці. Минулого тижня вдалося Young Business Club взяти реванш у Patriots. Тепер є бажання також влаштувати вендетту для Вишгорода. Хоча, повторюся, Вишгороду не програли у минулому сезоні, але та нічия дійсно могла бути дуже болісною для команди Євгена Задорожного, тому теж є певне бажання помститися своєму супернику. Зараз Матвій Отрадін до атаки підключається, голкіпер команди. Пробиває по воротах, його колега по амплуа Стеценко виручив. Знову Стеценко на місці. Потужно розпочинають, футболісти у чорному захоплюють ініціативу, грають першим номером, звична модель від колективу Євгена Задорожного. А от Вишгород діє другим номером, намагається шукати свого щастя на контратаках, і це теж улюблена стихія для білосиніх, тому, в принципі, обидві команди діють на старті цього поєдинку у тій манері, яка є більш зручною для них. Відбивається Вишгород, і Богдан намагається втекти у контратаку, Отрадін з воріт виходить, Богдан задалеко м'яч від себе відпустив. Богдан! Не було у нього підтримки, потрібно було самотужки пробивати, що він, власне, і зробив, але захисники змогли заблокувати. Так, у нас вже є 13 лайків під цією онлайн-трансляцією. Майже 30 глядачів наживо стежать за цим поєдинком. Давайте, з огляду на таку велику кількість уболівальників, спробуємо добити до 20 лайків. Саме така у нас ціль на звітне протистояння. І будемо рухатися далі. Зараз нога! Нога завдає удару. З власної половини поля шансів на успіх все-таки було вкрай мало в Олександра Ноги у даному епізоді. Так, і, до речі, побільшало коментарів у чаті до нашої онлайн-трансляції. Зокрема, Назар Феденчук, гравець Вишгорода, теж стежить за діями своїх партнерів по команді. Сьогодні Феденчука немає. І це серйозна втрата для колективу. Ну, а також пишуть у нас у коментарях, що нога привезе. Подивимося, чи будуть якісь результативні помилки в Олександра Ноги. Поки що Вишгород тримається і намагається кусати опонента на контратаках. Пословський помиляється. Так, і окрім лайків під цією онлайн-трансляцією, обов'язково перевірте, чи підписані ви на YouTube-канал Street Football Challenge Київ. Якщо ні, обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок. Таким чином будете отримувати сповіщення про початок наших трансляцій, про вихід іншого цікавого контенту на YouTube-каналі Street Football Challenge Київ і залишатиметесь в курсі всіх актуальних подій. Зараз нога, подивіться, що робить. М'яч у сітці не опиняється якимось дивом. Добровольський рятує.
як там не забиває шостий номер Вишгорода. Я не знаю, як там Роман Кащук не заштовхав м'яч у ворота. Всіма правдами і неправдами потрібно було це робити. До речі, нога. Олександр Нога, якого трішки підколюють у нас у коментарях. Саме він став ініціатором цього моменту. Класно на прийомі прибрав суперника, завдав удару. Отрадін парирував, але м'яч все одно ось так позрадницьки для Young Business Club. Рухався у бік лінії воріт, але Кащук не зміг додати. Зараз Панов, даруйте, не Панов, Михайлевський. Михайлевський уже в падінні завдає удару. І тим часом пауза у нашому матчі за 8 хвилин до завершення першого тайму. Відповідно, паузу беруть представники Вишгорода. Повертаємося до гри Вишгород Young Business Club. Шалений момент. Буквально тільки що не реалізував гравець Young Business Club. Це Микита Шевцов. Він із дуже близької відстані розстрілював Стеценка. І Стеценко якимось дивом врятував. Young Business Club продовжує тиснути, але вже 13 хвилин позаду у першому таймі. І досі 0-0. До речі, якщо пригадувати два попередні переможні поєдинки, зараз Шевцов таки забиває. От те, про що я хотів сказати, уже це не має значення. 26-13. Михайло Добровольський відзначається результативною передачею, забиває Микита Шевцов. І Young Business Club на 14-й хвилині робить рахунок 0-1 на свою користь. Хотів я сказати про те, що... Якщо пригадувати два попередні переможні поєдинки для команди Євгена Задорожного проти «Мустанг Таксі» та «Петріотс», то в тих матчах довгий час не вдавалося відкрити рахунок. Попри ігрову перевагу, чорні довго не могли розпечатати володіння суперника. Проти «Мустанг Таксі» обидва голи прийшли уже в другому таймі і проти «Петріотс». Всі голи були забиті тільки після перерви. А повноцінно дотиснути суперника вдалося тільки, коли відчутно вже втомилися патріоти. І було це тільки в заключну 10-ти хвилинку. Тут же проти Вишгорода вдається забити ще в першому таймі. Це досить нетипово, як для нинішнього сезону, для Young Business Club. Хоча Вишгород дійсно мав свої моменти. І могли білосині... і самі відкривати рахунок.
Згадали ми про те, що сьогодні козаки Юнайтед уже встигли розтрощити Патріотс з рахунком 8-2. Вчора також один матч був зіграний в дивізіоні Сілвер. Після цього моменту Коломієць 2-0 на користь Young Business Club. Олексій Чечель віддає вже практично на порожні ворота своєму партнеру. І Борис Коломієць подвоює перевагу Young Business Club на 16-й хвилині. Отож, впевнена перевага вже на боці Young Business Club. За короткий інтервал часу вдалося двічі забити. А щодо вчорашнього поєдинку у дивізіоні Silver, зустрічалися Терекон та Мустанг Таксім. Поєдинок, який тримав на прузі до останніх секунд. І в підсумку Терекон зумів вирвати нічию. Якраз таки забивши рятівний гол на заключній хвилині другого тайму. Нічия 2-2 була зафіксована. 6 балів відповідно набрали представники Терекона після 5 матчів. 5 очок у Мустанг Таксі після 4 зіграних поєдинків. Ну а також сьогодні ще 2 матчі згодом будуть зіграні у дивізіоні Сілвер. Зокрема, відразу по завершенню звітного протистояння на це ж поле вийдуть Assistant Group та Kim Team. Kim Team – дебютант першості, який усіх здивував у стартовому матчі, перегравши Young Business Club з рахунком 4-1, причому перегравши впевнено, переконливо і по ділу. Але надалі справи не пішли у Kim Team. 2 поразки поспіль, і ось команда вже на передостанній сходинці перебуває, а на останній позиції знаходиться якраз колектив Assistant Group, який зазнав 3 поразок у 3 матчах на старті. І це єдина команда у цій лізі, яка ще не здобувала очок. Такий поєдинок ми спостерігатимемо після матчу Вишгород Young Business Club. І дещо згодом о 15:10 за розкладом центральний матч туру у дивізіоні Silver Saints проти Майамі. Матч, від якого ми очікуємо видовища, феєрії, великої кількості забитих м'ячів. Обидві команди грають тільки на атаку, а тому шалений спектакль нам гарантований. Тому не пропустіть той поєдинок Saints проти Майамі о 15:10. Обов'язково залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією до самого завершення недільного ігрового дня. Ну і, звісно, про лайки теж не забувайте. Востаннє, коли я перевіряв кількість лайків, нам буквально одного не вистачало до визначеної мети у 20 вподобайок. Ще один удар відбувається. Матвій Отрадін рятує свою команду. В атаці Вишгород. Лимар! Пробиває Лимар. Його ніяк не вдалося зупинити захисникам, але в останню мить, здається, вдалося заблокувати його удар. Кутовий розіграли вже біло-сині. Намагаються вони один гол відіграти ще до перерви, але зараз потрібно відоборонятися, оскільки контратака Young Business Club. Михайлевський на Панова віддає. Ворота майже порожні. Стеценко спиною. Якимось дивом Стеценко рятує свою команду. Шалений момент для Young Business Club зробити рахунок уже 3-0 перед перервою. Але ось ця божевільна нагода все-таки голом не завершується. Стеценко спиною, навіть не дивлячись у бік м'яча, зумів парирувати цей удар. Так, і, до речі, дякую вам. Ми перетнули позначку у 20 лайків, уже навіть 23. Аудиторія, яка стежить за нашою трансляцією, тільки продовжує зростати. Уже 38 глядачів, тому давайте, напевно, не будемо заспокоюватися на позначці у 20 лайків і будемо рухатися до 30. Залишається ще 35 секунд до кінця першого тайму. Отрадін грає на виході.
От Радін дуже небезпечно грає проти суперника. Постраждав Каха Пушкарьов у цьому епізоді. Неприємний момент. От після цього моменту відразу можна якісь зловити флешбеки із пам'ятного епізоду, який років 10 трапився в українській прем'єр-лізі за участю Дениса Бойка та Олега Гусєва. Але тут, на жаль, без таких страшних наслідків. Так, дякую моєму колезі Влад Ващенко. Все правильно, він каже, на щастя, без таких наслідків, дійсно. Саме це я й мав на увазі. Підводиться Каха Пушкарьов. Тримається за лікоть. Можливо, якось невдало приземлився він уже після зіткнення із голкіпером. Але готовий Каха Пушкарьов продовжити цей матч. Справжній боєць у складі ФК Вишгород. Цьому можна навіть не сумніватися. Ось, власне, і Каха Пушкарьов з м'ячем. Він може і здалеку пробити, з будь-якої відстані абсолютно. Розрядити свою гармату, але таких моментів ще сьогодні не було. У сьомого номера. І зараз ще одна контратака від Young Business Club. Михайлевський аут. Заробляє на чужій половині. 13 секунд ще до перерви. Повноцінну атаку так і не вдалося провести футболістам у чорному. Закидання вперед. Кащук. Кащук прийняти м'яч не зміг. І, зрештою, останні секунди у першому таймі. 2-0. Young Business Club нікуди не поспішає. Команда навіть не намагається довести справу до удару. І саме зараз лунає свисток на перерву. Отож, саме такий результат. 0-2. Після першого тайму у двобої Вишгорода та Young Business Club.
Стартувала друга половина у протистоянні ФК Вишгород Young Business Club. Після першого тайму, в принципі, результат очікуваний, оскільки Young Business Club, ми говорили, що це фаворит даної пари. І рахунок 2-0. Так, довгий час не вдавалося забити перший м'яч підопічним Євгена Задорожного. Зараз, до речі, порушення правил проти Віталія Алимара. І це взагалі перший фол у нашому матчі. Тільки на старті другого тайму. У складі Young Business Club на 14-й хвилині Микита Шевцов. Рахунок відкрив після асисту Михайла Добровольського. Ну і менш ніж за 2 хвилини по тому Борис Коломієць забив після передачі Олексія Чечеля. 2-0, Young Business Club попереду. Все начебто впевнено, але свої моменти у Вишгорода були. Моменти були, їх не вдалося реалізувати. Особливо пригадується шанс, коли Кащук був перед воротами, уже порожніми. І заштовхати м'яч у сітку не зміг у боротьбі з Добровольським. Ну а загалом Вишгород дійсно команда з характером. Нехай в останніх 2 матчах цього не вдавалося демонструвати. Ми згадували про 2 поразки поспіль з розгромними рахунками. Можливо, сьогодні все-таки вдасться проявити славнозвісний характер футболістам Вишгорода. Young Business Club продовжує контролювати м'яч. Михайлевський. М'яч доходить до Матвійчука. То ще один момент створює для партнера. І Шевцов забиває. Так, Микита Шевцов дубль оформлює на 24-й хвилині, збільшуючи перевагу Young Business Club до 3 м'ячів. І перший асист, перша результативна дія від Валентина Матвійчука. Отже, 0-3. На жаль, потрохи зникає інтрига у нашому матчі. Звісно, грати ще дуже багато часу, але вкрай потрібен гол біло-синім, аби повноцінно повернутися у гру. Богдан. Богдан! Класний дальній удар. Але Матвій Отрадін продовжує залишати свої ворота у недоторканності. Лимар. Нога. Соляник. Аут для біло-синіх на чужій половині. Богдан не зумів скинути м'яч у центр, де перебував Роман Соляник. Коломієць. Довгий пас на Чечеля. В першому таймі ця зв'язка вже спрацювала. Але саме Чечель асистував Коломійцю. Тут навпаки могло статися. Міг віддячити партнеру за асист у першому таймі Коломієць. Чечель, щоправда, головою не зумів пробити. Коломієць. Неточний дальній удар. Матвійчук випереджає Кащука і вибиває за бокову лінію. Кащук. До Лимара м'яч не доходить. Коломієць перехопив. Матвій Отрадін.
вперед кидав у напрямку чи Сановського, чи Сановський, здається, чи не вперше. За сьогодні з'являється на полі у складі Young Business Club. Матвійчук. Часановський назад повертає на Отрадіна. Матвійчук. Матвійчук, подивіться, що робить Матвійчук. Матвійчук фінтом Зідана прибрав суперника. Ну, а далі реалізовує вихід Вічнавич. 0-4 стає рахунок. Гол плюс асист уже має Валентин Матвійчук на старті другого тайму. Красивий індивідуальний гол від 55-го номера. І, до речі, можна було помітити, що деякі гравці Young Business Club, а саме лідери колективу Михайло Добровольський, Ярослав Панов, уже відправляються у роздягальню. Цілком можливо, що представники Young Business Club на чолі із Євгеном Задорожним вірять, що успіх у них уже в кишені, результат зроблено, тому лідерів можна поберегти. Якщо справді вдасться здобути перемогу Young Business Club, то це буде третя поспіль з витягом. 9 балів наберуть підопічні Євгена Задорожного. Звісно, залишаться у гонці за чемпіонський титул. І всього лише на один бал команда відставатиме від Козаків Юнайтед. На другій позиції перебуватиме в режимі онлайн. Щоправда, ще футбольний клуб Saints повинен зіграти свій матч в Майамі. Тому на другій позиції цілком імовірно не залишаться за підсумками туру підопічні Євгена Задорожного. Але зберігатимуть мінімальну дистанцію до лідера. Це факт. Відкладене порушення правил у пасиві Вишгорода. Зараз ще один фол. Та ще й жовта картка буде для Віталія Лимара. Два фоли уже у Вишгорода, один у Young Business Club. Перше попередження у нашому матчі для 77-го номера Вишгорода. Михайлевський віддає передачу на партнера, удар. Стеценко на місці, Михайлевський підбирає. Ну і зараз уже читається якась безнадія у футболістів Вишгорода в їхніх очах. На старті другого тайму ще за рахунку 0-2 я говорив про те, що це колектив з характером. Так, команда, яка два останні матчі провалила і поступилася за ці два поєдинки з загальним результатом 2-15. Але була надія, що, можливо, в другому таймі Вишгород, якщо не відновить інтригу, то хоча б ще побореться. Але зараз дійсно відчувається якась безнадія. Уже таке враження, біло-сині змирилися зі своєю долею і, вочевидь, змушені будуть зазнати третьої поразки поспіль. У них залишиться 4 бали в активі. Повторюся, старт сезону був успішним. Вдалося вирвати нічию на останніх хвилинах проти Терекона. Нічия 4-4 була зафіксована у стартовому матчі всього сезону на Street Football Challenge Київ. Далі нервова, проте перемога над Assistant Group 2-1. А зараз гол престижу вдається забити білосинім. Дальній удар. Віталій Лимар відправляє м'яч у сітку на екваторі другого тайму. 1-4 стає рахунок. Результативна передача на рахунку Олексія Богдана. Каха Пушкарьов пробиває з дальньої дистанції, влучає у Михайлевського. Пушкарьов підбирає. Уже декілька суперників проти нього. Пушкарьов намагається зберегти. Богдан допомагає. Кащук. Пушкарьов перед воротами. Отрадін. Отрадін фіксує м'яч у руках у ближньому бою. Так, якщо повертатись до попередніх матчів Вишгорода, 0-7 проти Петріотс.
і 2-8 проти Saints. Сьогодні 1-4 маємо. Зараз порушення правил. Другий фол у пасиві Young Business Club. Лимар у стінку влучає зі штрафного. Фоли все ж таки Шевцов. Третій фол у Young Business Club. Нога. З гострого кута стріляє. Корнер буде на користь Вишгорода. Лимар. Пословський, Михайлевський, Матвійчук. Пословський не зумів зупинити м'яч, але швиденько Young Business Club повертає собі під контроль. Матвійчук пробиває, влучає у Лимара. Матвійчук. Кащук вибиває за межі поля. Шевцов втратив м'яч у центральному колі, але швиденько його собі повернув. Шевцов на швидкості намагається обійти ногу. Здалося йому, вдалося це зробити, але нога не відпустив свого суперника, з'їв його у кінцевому результаті. Лимар. Ще раз нагадаю, що відразу по завершенню цього матчу вас очікує ще один поєдинок. Уже передостанній в програмі туру у дивізіоні Silver. Assistant Group проти Kim Team. Ну а потім о 15:10 центральний матч туру Saints проти Майамі. Перехоплення і можливість для контратаки. Пушкарьов сам проривається, але спільними зусиллями два гравці Young Business Club його зупинили. Матвійчук з-під захисника пробиває. Стеценко рятує свою команду. Пушкарьов відібрав м'яч без фолу. Пушкарьов вихід віч-навіч не реалізовує. Каха Пушкарьов. Скільки ж часу він мав? Ну і сам себе зараз змушений картати. Каха Пушкарьов. Був шанс скоротити відставання своєї команди вже до двох м'ячів. А за 5 хвилин до фінального свистка це могло би означати навіть повернення інтриги. Намагаються вийти з-під пресингу чорні, але помилка. Помилка у цій ситуації, в простій ситуації, а врешті-решт призводить до втрати. Отрадін.
Отрадін вперед на Чачеля. Чачеля збиває Стеценко. Так, картка жовтого кольору в руках у нашого арбітра. Хоча дехто, можливо, вимагав би і прямої червоної для Стеценка. Зіграв він за межами штрафного майданчика, позбавив він Чачеля очевидної нагоди відзначитися голом. Але тільки жовта. Можливо, те, що справу у цьому матчі вже вирішили. Всі свої справи, гравці Young Business Club. Можливо, саме з огляду на це вирішили рефері пошкодувати Стеценка і обмежилися тільки жовтою карткою. А для Вишгорода це, відповідно, третій фол у другому таймі. А ось іще один гол. Михайлевський забиває з пасу Чачеля. Чачель сьогодні виступає суперасистентом. Уже дубль із результативних передач у нього. А рахунок стає 1-5. І після цього Вишгород бере тайм-аут. Ми повертаємося до протистояння Вишгорода та Young Business Club. Рахунок 1-5. Young Business Club спокійно доводить справу до перемоги. Менше трьох хвилин залишається до фінального свистка. Втретє поспіль. Вишгород без шансів поступається своєму супернику. Young Business Club втретє поспіль здобуває перемогу на класі. А власне, ці серії, про які ми згадували на початку двобою, всі вони залишаються в силі. А тепер ще підопічні Євгена Задорожного вирішили задіяти п'ятого польового. Матвій Отрадін, голкіпер команди, підключається на чужу половину поля. Так, без якихось особливих труднощів. Сьогодні футболісти у чорному перемагають. І, на жаль, поки що складається така тенденція в рамках недільного ігрового дня, що без якоїсь особливої інтриги, без якоїсь конкурентної боротьби проходять матчі. Козаки Юнайтед розтрощили Патріотс дуже впевнено і переконливо з рахунком 8-2. І те ж саме можна сказати і про дану перемогу Young Business Club над ФК Вишгород. Залишається тільки з'ясувати, з яким саме рахунком підопічні Євгена Задорожного здобудуть сьогодні вікторію. Отрадін вкидає на Шевцова. Втрата у центральному колі. Богдан. Нога. І знову Отрадін. Шевцов. Шевцов. Удар відбувається. Каха Пушкарьов все-таки вимагає перегляду вару. Так, неначе, навіть якщо буде призначено пенальті, це щось особливо змінить у даному матчі. Залишається 1 хвилина, 7 секунд до фінального свистка. І у нас ось така пауза виникає, пов'язана із переглядом відеоповтору.
Так, арбітри, власне, після перегляду відеоповтору підтверджують своє рішення щодо непризначення шестиметрового. Четвертий фол у пасиві Young Business Club. Каха Пушкирьов буде стріляти зі стандарту, а він може розрядити гармату. Ні, все-таки розіграш через Лимара. Лимар на ворота виходить під нульовим кутом. Отрадін вийшов переможцем із цієї дуелі. Лимар. Лимар, удар, забиває Лимар. Віталій Лимар дубль оформлює. Олексій Богдан відповідно оформлює дубль із асистів. Все це за 45 секунд до фінального свистка. Рахунок стає 2-5. І Каха Пушкарьов вимагає, щоб м'яч швиденько повертати на центр. Часу дуже мало залишається. Нехай це чистий час. Ну а тим часом ще один фол від Young Business Club. І це п'ятий фол. 32 секунди залишається. Десятиметровий зараз точно не входить у плани команди Євгена Задорожного. Каха Пушкарьов. Ще один удар. І ще одне падіння. Зараз Каха Пушкарьов з криками опиняється на газоні. І не дай Бог, там якась серйозна травма. 20 секунд залишається до фінального свистка. В такому матчі нам тільки пошкоджень бракувало. Ось, власне, тільки з допомогою Олександра Ноги залишає майже поля Каха Пушкарьов. Дійсно, в такому матчі за 20 секунд до завершення ігрового часу тільки травми бракувало. Хотілося б якнайшвидшого відновлення побажати Пушкарьову, аби якнайшвидше Каху ми побачили знову на полях Street Football Challenge Київ. Останні секунди тим часом минають. Богдан. Остання атака від Вишгорода. Богдан. Лимар. Лимар втратив м'яч після незручної передачі партнера. І все. На цьому матч завершено. Young Business Club впевнено перемагає Вишгород з рахунком 5-2. Команда Євгена Задорожного набирає 9 балів і підіймається в турнірній таблиці в режимі онлайн на другу позицію. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.